І про історію ще більш глибоку – святкування Різдва. Традиційно ввечері 6 січня православні українці відзначають Святвечір. А це пов'язане з багатьма унікальними звичаями, традиціями, символами та обрядами і вигадками. Маргарита Компанієць поспілкувалася зі справжньою експерткою з українських народних традицій Ларисою Купчинською. Запоріжанка розповіла, чого не можна робити у різдвяні дні та які повір'я збереглися до сьогодні. Ой, дивна-дивна, та є родина, як до вечері сідає. Кожде веселе, як та дитина, себе Христосся рождає. Різдво Христове сіли вітати, радуйся, радуй, українська мати. У Біблії написано, що Ісус Христос був посланий Богом на землю, аби спокутувати людські гріхи та врятувати світ від знищення. Різдво для християн – це велике очікування та сподівання. Напередодні люди повинні переосмислити все своє життя. Раніше, з самого ранку, господиня, розтопивши піч та чисто вбравшись, приступала до приготування святої вечері та обов'язкових 12 пісних страв. Перебиралося зерно, вибиралося ціленьким, щоб було, не було по половинці. Тоді замочувалося у воді, вистоювалося і, знову-таки, просячи благословення у Всевишнього, перехрестившись тричі, господиня приставляла кутю до вогню. А тим часом квасоля, гриби, капуста – те все починало готуватися. Першу на стіл ставили святу кутю. Особливим на святковім столі мав бути ще й узвар та різдвяний хліб крайчун. Після молитви господар підіймав миску з кутею і тричі ложкою підкидав її до стелі. Вважалося, що чим більше зернин пристане до дощок стелі, тим врожайнішим буде рік. Після вечері батько доручав найменшому кликати Мороза Морозенка в хату кутю їсти, щоб задобрити сили природи, аби посіяні зерна не пропали. Після того, як засяяла вечірня зірка і усім сповістилося, що Ісус Христос прийшов на нашу землю, виходили на вулиці, виходили на кути перші полазники, тобто колядники. У деяких регіонах це робилося після вранішньої молитви, коли люди прийшли з церкви, чекали на колядників. У багатьох регіонах – після появи першої зірки. Першим мав зайти колядувати хлопчик, а під вечір – ватаги дорослих людей. Раніше колядували аж до самого водохреща. Сьогодні багато дверей не хочуть відчинятися перед колядниками, але раніше для таких сімей то був великий сором. Згідно звичаїв, чим більше колядників прийде до хати, тим багатший буде рік. Існує повір'я, що не можна зустрічати Різдво у старому одязі, адже ніяких позитивних змін не відбудеться. Незважаючи на поширену думку, ні в якому разі на Різдво не можна ворожити, бо це вважалося страшним гріхом. А головним атрибутом Різдва завжди вважався дідух – символ добробуту, гарного врожаю та злагоди в родині.